В евакуацію з Оріхова до Запоріжжя замість весільної подорожі поїхало подружжя Олександри та Матвія Ракашевич-Водяницьких. Вони побралися за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Гроші, які подарували на весілля, планували витратити на будинок і авто. Натомість відкрили в прифронтовому місті кафе. Люди десь в травні почали вертатися в Запоріжжя, стало більше людей і вирішили, що треба щось робити, не сидіти на місці. І ось прийшла така ідея з кафе. Щоб підтримувати саме емоційну сторону людей, які приїхали сюди, а не хотіли сюди приїжджати, а приїхали не по своїй волі. Так, у нас були збереження після цього всього. І вирішили, щоб ці гроші, як не лежали, тим паче в такий час, вкласти, щоб, як кажуть, гроші працювали. Матвій та Олександра – студенти. Чоловік вчиться на агронома, дружина – на лікарку. Бізнес-навички опановують в інтернеті. Дружина дала мені відео з Ютуба, іноземні, японські відео, які ще були з переводчиком, але таким не дуже хорошим. Ми їх передивлялися раз 50, і потім уже з Максом, це шеф-повар, ми вже робили свої наготовки. І це було перероблено там. Чуть ли не 1000 хай 500 панкейків було зроблено, убито просто. І от зробили те, що зараз є. Давайте зараз я проведу вас до нашої кухні. Робоча зона, саме найбільше. Ну і правильні руки. Всю техніку брали нову, всі столи теж були нові. Все з нуля, скажімо, робили. На роботу подружжя найняло переселенців. Так підтримують людей, які втратили все. Наприклад, Іван селища Приші працює баристою. Ірина з Токмаку – кондитеркою. На початку війни я приїхала і вже проживаю тут рік. Я знайшла в інтернеті об'яву, подзвонила і Матвій взяв мене на роботу. Я був у пошуках роботи. Вже нічого не шукав, тому що сенсу нема було. Черга на якусь посаду була там 10 чоловік, 15 і все, мене перебивали. Я лежав вдома, і мені телефонують і пишуть у вайбері, що потрібен баріста. Ви баріста та якісь інші. І мене позвали сюди. Тут я вже працюю протягом місяця. За подіями в Оріхові Матвій та Олександра стежать у пабліках і чатах. У місті впритул до лінії фронту у подружжя залишилися рідні та друзі. Дуже переживаємо кожен раз, бачимо такі кадри. Звичайно, переживаємо, вспоминаємо ті самі часи, коли ще сиділи в Оріхові і щось бахало, щось там прилітало. Матвій і Олександра зараз волонтерять, передають панкейки та солодощі військовим. У планах подружжя – розбудувати мережу, відкрити заклади в інших районах Запоріжжя, а потім в інших містах. Але спершу в рідному Оріхові. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.